Тетяна Мисникова, перекладачка жестової мови першої категорії. Працює в Миколаївській територіальній організації нечуючих з 2004 року. Є авторкою наукової роботи про соціальну адаптацію нечуючих в соціумі, методичного посібника про роль перекладача жестової мови у судочинстві. Так, доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. Сьогодні я навіть, підождіть, я скажу правильно. Доброго ранку. Доброго ранку. Все, наче правильно. Ну, це я дуже добре запам'ятала. Сьогодні ми продовжуємо знайомитись із літерами із дактиля, так, щоб розуміти, що як їх показувати. І будемо сьогодні все ж розбирати фрази, щоб допомогти нечуючій людині на вулиці якось дістатися пункту призначення або просто розібратися, що він де знаходиться. Так? Ну, давайте перейдемо зараз до літер. Отже, перша у нас ось на нашому плакаті це саме є. Так, ми пам'ятаємо, що руки в нас на рівні грудної клітини, і ми показуємо букву Є, комбінацію пальців, значить, три пальці таку. Тобто так, робимо букву руці, Є з наших буква трьох Є, пальців. Да, так? Із трьох пальців. Слідуюча літера буква Ж, літера Ж. Це ми складаємо таку буковки пальці рук. Буква Ж. І можемо зразу скласти, якщо в нас є голосна і приголосна літера, ми складаємо вже склади. Ж. Ну, Ж. Отаку треба разом. З літерою Є так трошки складнувато, але… Складнувато, так. Ну, треба працювати, і, щоб вправи робити з пальцями, щоб рухи вже слухалися нас. Так. Так. Слідуюча літера буква З, вона трошки така рухова. Ми показуємо, трошки вона схожа на букву Е, ми тут показували третій палець, а зараз ми показуємо два – З. І вона трошки в русі показується, буква З. А, тобто ми наче якось, малюємо букву наче З, малюємо, так? Да, да. Так. Так, малюємо букву З. Буква Е, значить, складаємо отаку, таку комбінацію пальців. Більше схоже на літеру О, наче. Наче О. О вона отак показується, ми трошки наперед. О, а тут вона відрізняється комбінацією пальців так. І також спробуємо скласти склад З, Є. З, буква З трошки в русі і літера Е. І кругленька, от, щоб бачити різницю літери Ж, так плоскувато рухи, а Е літера, вона трошки закруглена, да, закруглена рука. Так, літера І. Це, дійсно треба навчитися швидко робити. Літера І. Літера І, дуже просто, ми мізинчик показуємо, склали як буковка А, як літера А, і показуємо… Показали мізинчик. Да, мізинчик. І Ї також. Це літера в русі. Вона трошки рухаємо. Да. Ми не пальцем рухаємо. Ні, рукою, рухаємо так? І. Ну такий він дуже короткий рух. Так. І, все. Наприклад, спробуємо зі скласти, зі в русі і маленька літера І. Так, так. Зі. Зі. Так. Це треба встигнути. Це треба вправи робити вправи з пальцями і все буде складатися як потрібно. Треба ж спробувати якось згадати і попередні літери. Так. Ми навчали, починали а. Алфавіт літерою А, Б, трошки так, да, так, Б. Пам'ятаю, пам'ятаю, потім В. Літера В, так, В, Г, да, була, так? Г, так, ось так, все згадую. Г, чи... Г, ось так. Так. А що ще показувало? Г, ну, ми пам'ятаєте, Га, Га показували, Га. Так, Га. І ще раз, Га. Га. Так. І зараз, якщо ми вже знаємо літери там Ж, спробуємо, давайте, Жа, Ба показати. Так. Жа, так. Не поспішаємо, так. Би, а. І знов А, кулачок. Так, так. Давайте спробую швидко. І ще раз, Жа, Жа. Літера Б, Ба. А. Так, спробуємо родовому відмінку Жа, Бі, щоб використати, повторити літеру І. І ще раз, Жа. Жа. Б, і літера І. Складаємо, да, кулачок нашу І, показуємо мізинчик. Це, звісно, дуже важко спочатку, але я думаю, якщо… Але моторика пальців – це дуже корисно також. Так, минулого разу ми з вами познайомилися саме, як вітатися на вулиці. Знаємо, як тепер буде. Доброго ранку, добрий день. Як нам тепер, якщо людина, наприклад, звернеться з якоюсь допомогою, як зрозуміти, чим допомогти, наприклад, як це перекласти саме? Ми показували добрий день, а також є жест, ну, здравствуйте, так? Ми використовуємо в українській мові річ, але в жестовому мові
слів'ям, воно часто використовується «здравствуйте». Ну, це як російською, або так українською показується, вони однакові жести «здравствуйте». І показуємо, як вам допомогти. Як? От, ну, як? От так ви, да, вискакують у нас пальці рук. Як? Вам. І допомогти. Це складний жест, тому що показується двома руками. Так, показується, вниз, да, одна так. Вниз, да, а інша, наче ми допомагаємо їй, підтягуємо цю іншу, другу руку. Помогти. Помогти. Як? І так, обов'язково ми не забуваємо про артикуляцію. Ми проговорюємо обов'язково. Ми показуємо і проговорюємо. Як? Вам допомогти. Так, допомогти. Наприклад, нечуюча людина показує, що я шукаю вулицю чи магазин тут десь на вулиці. Я шукаю. Дивіться, комбінація пальців і шукаю. Я шукаю. Да. Шукаю, тому що отак от рух наших рук. Я шукаю магазин. Тобто, магазин так, пальцями, так? Так, як буква «Х» ми будемо ще вчити. Так, наперед трошки виходимо, але я думаю, запам'ятаю. Багато жестів, вони схожі на комбінація пальців і рук, вона схожа на комбінацію букв, літер. Тому і складаємо так от пальці і магазин перед собою показуємо в русі ці рухи. Так, а ну пальці зараз спробуємо. Я шукаю магазин. Магазин. Так? Можна показати продуктовий, ну, якщо уточнити. Магазин там продуктів їсти. Продуктів. Ну, я думаю, це дуже просто зрозуміти. Якщо, наприклад, аптеку магазин. Людина шукає. Аптека. Як? Показуємо аптека, медицина. От ми показуємо от, у лікарів на одежі там хрестик красний. І показуємо тут от, лікарі, медицина, аптека, але показуємо артикуляційно аптека. Тобто шукаю аптеку. Так, аптеку. Так, запам'ятовувати, тому що дійсно людям... Я шукаю аптеку. І ви показуєте, відповідаєте. Значить, пройти там по вулиці, показую, напряму ми показуємо. Наприклад, там ідеш прямо і повертаєш там наліво, або повертаєш направо. А якщо декілька кварталів, як показати? Що от, ти там три квартали, наприклад, прямо і потім... Дві вулиці прямо, там, чи квартали, так, а потім повертаєш. Так, тобто отже, це дві вулиці прямо. Вулиця ось так, рівна рука, так? Вулиця, так, так, вулиці прямо, а потім повертаєте, чи направо. Потім ще треба руку. Потім повертає. Чи направо, чи наліво. Напряму показуєте тими руками. Направо, наліво, можна і так показати. Або поворот направо, або наліво. Слухайте, друзі, я думаю, варто це запам'ятати. Давайте зараз повторимо ще раз літери, ще раз, що як. Тому що з першого року... Да. Е. Е. Є, точніше, це українська Є. Е у нас ось, так. Наче круг. Да. Буква Е, закруглена така рука. Так. І Ж. Літера Ж. Бачимо, що вона плоска, відрізняється від літери Е. Так. Рухова літера З. Показуємо З. І малюємо, наче літера Да, літера З малюємо. Так. І, літера І. Дуже просто. І руховим рухом, направо-наліво таким коротким рухом, Ї. Слухайте, а можна ж якось спробувати скласти їхати, можливо? Ну, їжа. Ми можемо скласти слово їжа. Так, точно. Ї. Буква Ж, А. Так, отже, Ї-жа. Жа. Так. Треба встигнути прибрати так, пальці. Так. Ну, це звичка, це треба звикнути. Давайте зараз спробуєш. Ї-жа. Вірно, у вас так. Дуже гарно виходить. Все є. Або показуємо, що нам продуктове, бо їсти показуємо на вуста. І ви показали жестами слово їжа, і показали їжа. Це так буде їсти. Їжа – це означає такий жест. А як сказати дякую? Дякую. Кулачок ми як букву А. І від лоба до підборіддя. Дякую. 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 Дякую вам за урок сьогодні. Так. Дійсно, я думаю, дуже необхідно знати і розуміти, тому що бувають випадки, коли все ж доводиться нам допомогти, і нам треба допомогти. І ви тепер знаєте, як це зробити легше, щоб людина зрозуміла вас, і ви могли хоч щось розібрати. Дякую вам, Тетяна Мисікова, перекладачка жестової мови першої категорії, була сьогодні у нас в гостях. Маємо ще один новий урок, вчимо тиждень, потім повертаємося і знову будемо себе перевіряти і вчити нові літери.